Вітаю. Продаємо автомобіль нашого клієнта Nissan X-Trail 2008 року, 2,5, повний привід, максимальна комплектація. Автомобіль в гарному стані, автомобіль добре обслужений. Так він виглядає зовні. Має гарну гуму Bridgestone Blizzak. Вона свіжа. Тут свіжа гума, нові гальма, нова вихлопна труба, нова рейка. Щойно перебрали ходову, там втулки стабілізатора, стійки стабілізатора. Дуже багато чого зроблено. З рахуванням віку автомобіля, я думаю, що в такому віці, в такому бюджеті це просто ідеальний варіант, без перебільшення. Не тому, що ми його продаємо, а тому, що так є по факту. Так він виглядає зовні. Тут LED-лампочки, гарне світло, гарний стан оптики. Покажу його зовні, зроблю діагностику. Ну, там про нього повністю всю інформацію. Отакі от на ньому чохли некрасиві, які можна зняти, але знову ж таки ми розуміємо, що він не новий. Але дивіться, наскільки він гарно виглядає. Добрий день, на продаж Nissan X-Trail 2008 рік, 2,5, максимальна комплектація. Обійду, покажу, як він виглядає зовні і розповім про нього детальніше. Один власник, 230 тисяч пробігу. По кузову якихось видимих критичних дефектів немає, але є купа дрібних слідів експлуатації. Про них теж розповім і їх покажу. Спочатку обійду ззовні. На вулиці, на жаль, у нас пішов сніг, тому знімаю в боксі. Відео буде не дуже красиве, зате суть від цього не зміниться. Давайте почнемо з дефектів і з недоліків. Значить, нюанс перший. У нас є тріщина на лобовому склі. Вона йде ось знизу, по низу зони склоочисників, внутрішки вище, там де обдув. Огляду не заважає, але також є от збоку. Ось вона засверлена і пішла сюди. І трішки от сюди розходиться. Скло у нас Nissan рідне. У нас гарна зимова гума Bridgestone Blizzak. Постану вона як нова. Можливо, вона і є нова. Якщо знайду рік випуску, то зараз покажу. З цього боку не бачу, можливо, з того. Гальма гарні. Бортиків немає, спрацювання на них немає. Відповідно, і спереду, і ззаду така сама історія. Кузов у нас не полірований, автомобіль до продажу не готувався, тому тут купа різних таких от сколіки, якісь там м'ятинки дрібні, такі от сліди, смужки. Ну, в принципі, це все закономірно. Є безключовий доступ, є складання дзеркал, це все працює. Тут сколи. Ну, сколів вистачає, але, повторюсь, нічого критичного. Тут зверху панорама. Оптика в гарному стані. Фари з лінзою. По капоту є отакого роду теж якісь подряпинки. Можливо, сніг чистили. Тут сколи. Є омивачі. Такі є дефекти. Подряпинки, сколи. Розголовичок заламаний. Тут прочос. Тут ззаду нормально. Отже, в цілому кузов на свій пробіг гарний, але, звичайно, дрібні сліди експлуатації є. Далі зробимо заміри фарби.
капот не фарбований. У нас має бути фарбовано, якщо я не помиляюсь, дві дверки. Зараз дійдемо, точно поміряємо. Криво не фарбоване. Дах не фарбований. Так, в принципі, ось ця дверка, яка підфарбувалась. Але, як бачите, шар мінімальний. В цьому місці трішки більше показує. Криво ні. І ця дверка також підфарбувалася. Також в цьому місці показує більше, десь очевидно протерли якраз близько ребра. Отже, два фарбованих елементи. Зразу давайте глянемо проєми. Тут заводська фарба, тут також. В салоні у нас шкіра, але одягли такі чохли, бо шкіра на сидінні водія пошкодилася, зносилася, тому одягли чохли. Чохли сидять не ідеально, я думаю, що можна їх якось одягти краще. Тут є таке пошкодження. У нас повний привід, підігрів сидінь, але давайте про це потім. Зараз зробимо заміри. Тут порядок, знизу ржавчини немає, пороги без ржавчини. Задній ряд порядок, теж без ржавчини. Тут нічого не ржавіє, на відміну від тих же Mitsubishi, наприклад, у Nissan. З цим все добре. Бачите, тут все закрито. Сюди ніякий бруд не попадає, тому все ціленьке. Під крилами, під арками теж порядок. Задній ряд теж в чохлах. Тут щось вони спали, не оділись. Намагався їх засунути, але якось не просто це зробити. Є панорама. Ну, брудна стеля, можна зробити хімчистку, буде частіше і приємніше. Продовжимо заміри. Тут є отакі от вздуття фарби під лобовим склом, ой, під лобовим, під заднім склом. Такі от маленькі рижики вже повилазили. Також кнопочка без ключового доступу ззаду. Тут пластик, тут порядок. Одразу покажу багажник. Ну, є сліди експлуатації на пластику, що теж, в принципі, нормально. Тут такий килимок, такі от пластини. Піднімаються, розчиняються, розкриваються. Ці штуки, по-моєму, вони як так ще виїжджають. Такий зручний органайзер. Ця штучка алюмінієва. Так, і продовжимо заміри. Тут ззаду ржавчини немає. Отже, тут нічого не фарбовано над лобовим. Все добре, ржавчини немає. Тільки дві двері з того боку. Давайте тепер заглянемо під капот і подивимося більш детально салон.
Під капотом, як бачите, ніхто нічого не мив. Свіженький акумулятор, вірочка про ТО 226 в сьомому місяці 24-го року. Обслуговували на ойлері, можна буде всю історію підняти, подивитися, що тут робили. Але, в принципі, автомобіль обслуговувався. То видно, тут щось робили, можливо, міняли, бо частенько. Можливо, підтікання якесь було, можливо, ні, не знаю. Схоже, міняли кришечку цю пластикову. Але факт в тому, що зараз все добре. Подушка свіженька. Ну, видно, що за автомобілем дивилися, а не просто катали. Ця, очевидно, теж мінялася. Ось видно лонжерони. Вони рівненькі, без слідів ремонту. Звідси я підтікань ніяких не бачу. Плюс на підйомнику подивимося додатково. Тут теж все рівненько і в нормі. Давайте запустимо двигун, послухаємо, як він працює. Для цього треба ключ. Ключ. Ключ не в машині. Зараз візьму ключ. Так, у нас тут, нагадаю, безключовий доступ. В тому ключик ось. Ви просто повертаєте замочок. Лампочка засвітилась і... потухло. Давайте послухаємо роботу двигуна. Виключу кондиціонер, щоб він нам не шумів, не заважав, щоб ми могли сконцентруватися на двигуну. Двигун працює рівно, м'яко, тихо. По роботі двигуна зауважень немає. У фарах, я не знаю, це ксенон. Здається, власник казав, що поставив сюди LED-лампочки. Тому світло отаке от біленьке. І як? Світло гарне. Так, і запрошую вас в салон. Давайте подивимося, що у неї в салоні. Капот закритий. В салоні є потертість на сірому пластику від коліна водія. Він став чорний. Є складання дзеркал, воно працює, я перевірив. Тут от від ліктя продавлений пластик, в принципі, це нормально для віку. Так, в цілому все інше по карті без зауважень. На порогі є невеличкі такі от від ніг подряпини. Це, можливо, забула ремінь, коли отак ним продерли. Це все теж буває. Сидіння водія в чохлі, воно з електрорегулюванням. Чохол одягли якось незрозуміло як. Це місце мені не подобається, тому можна його одягнути більш охайно. Або взагалі скинути ці чохли і перемонтувати шкіру. І зробити, щоб все було красиво. Кермо водія має отаку от потертість. От воно вже розпадається, якщо його так робити. Омивач ЄСП. Педальки, килим. Тут такий от підстаканничок. Цікаво так зроблено. Підлокітник зношений. Підігрів сидінь. Режим вибору приводу. Клімат. Магнітола, датчики світла, датчики дощу, стеля брудна, можна почистити, щоб була біленька, гарненька. Панорама працює. Зараз покажу з усіх боків, потім запустимо, відкриємо панораму. З цього боку нормально все, ржавчини тут, повторюсь, немає. Теж все гарно. Видно, труба свіженька, можливо, мінялася. Принаймні, вигляд гарний має. Там он скотч якийсь. Все ж таки, я думаю, її недавно замінив на нову. Тут так само чохли, дефлектори, підстаканнички.
і велике скло над головою. Є такий нюанс, не побачив зразу. Дірочка в фарі була заклеєна, порвалася. Тут все ціле. Тут теж все добре, без ржавчини, арочки закриті, тому не ржаві. Тут десь чогось не вистачає. Треба підзакріпити бампер, щоб він так не тіліпався. Можливо, він там якимось гвинтом фіксується. Тут теж порядок. Тут теж електросидіння. Теж такий модний підстаканничок. Там що у нас, мабуть, сервісна книжка. Так. От квітень 2008 року була передпродажна підготовка. Ось відмітки 84 в 11 році. Добрий день. 74, 89, 104, 190 в 16-му. 196 в 19-му. Ну і далі у власника є історія, має вислати мені. І давайте сядемо на місце водія, запустимо двигун, подивимося, що там світиться, що натискається. Так, отже, ми в салоні, запустимо двигун. Ще раз. Лампочки засвітились. Зараз пройдуть чек, все, потухло. Зніму ручничок, щоб нічого зайвого не світилося. У нас світиться 4WD, тому що я включив режим авто, поставив тільки на передній привід. Це потухло. Також є режим блокування. Он засвітилося. Все працює. Так, будемо в режимі авто. Складання дзеркал складаються, розкладаються. Підйомнички реагують. Окей, панорама. Я натиснув, вона поїхала назад. Панорама працює. Датчик світла, датчик дощу, музика, канали, кнопочки на кермі працюють. У нас тут, схоже, є Bluetooth у неї. За останні 6400 середня витрата 11,2 при швидкості середній 32 км за годину. Тобто це міська експлуатація. Панорама відкрилась, можна її відкрити ще далі. І закриваємо її назад. Тут все працює. Клімат працює, бо я їхав на ній. Є кнопочка кондиціонера, кнопочка підігріву скла. Підігрів сидінь. Кнопка допомоги при спуску. Така кишенька, тут все м'якеньке. Тут теж у нас м'якеньке. От такий от автомобіль. Будуть додаткові питання, задавайте. Зараз заїдемо на СТО, зробимо діагностику. Так, і музика грає, давайте включимо. Щось там грає, не зрозуміло що, давайте включимо радіо. Де в неї кнопка з радіо? Ага, ось FM. Музика грає, радіо працює. Все. Ну, так от поки їдемо далі.
Так, у нас є захист, захист цілий. Що там? Ти кажу, це сухо. А, так там видно, і там видно, що воно міняне. А що там міняне? Це поміняли на масло датчик, де стоїть масляний. Ага. І на масляний канал. Новий елемент. Коротше, машина обслуговувалась. Тільки що замінили. Як він цей... Ну, з радіатором стоїть масло. Відстойник з подогрівом. Ага. Втулки, стойки тільки що міняли стабілізатора. Наконечники. Стойки стабілізатора. Пильник поміняли. Все поміняно, коротше. Втулки поміняли, помазані. Стабілізатор. Стабілізатор повністю перебраний. Рейка, блядь, тяги, пильники, все нове. Люфта немає по ній? Ні, я вдергав. А вона не нова, я дивлюся по самій рейці, вона якась чиста така, може її міняли? А ну дай рейку. Дивіться, вона виглядає нова. Як нова рейка. Рейка нова. Добре, добре. Я бачу, що тут нема такого нічого. Добре, рейка нова, ходова нова, резина нова, гальма нові, машина тільки не нова, а так все нова. Вихлопна труба теж нова. Тут десь скотч якийсь на ній був. Не захотіли знімати ті, хто ставили, чи плівка якась. Тут все ціленьке, лонжерони нержаві. Так, тут на голову мені все капає, тому я буду якось обережно. Лонжерони нержаві. Лоток, де запаска рівненький. Аморти сухі. Це і каяба, а це у нас хто? І це і каяба. Це і каяба. Задній редуктор сухий. Пильники цілі. На важелях є ржавчина, але це нормально, все ж таки вік машини. Ну да. І тут, і тут. В першу чергу ричаї. Балка, по дну абсолютно гарно все, попередку показав, все нове. Що-що? Глушак новий. Глушак новий, так. Да, взагалі новий. Резонатор теж мінявся, ну, раніше мінявся. А, ще раніше, так? Да? Угу. А це залишилося одне. Так, тут знизу от видно все теж сухо. Там є напотівання, але воно не блистить, воно якесь умовно старе, і з ним нічого робити не треба. Ця штука, схоже, теж не так давно мінялася. Да, подушка. Тяжка, тяжка подушка. Коротше, в мене зауважень немає. З врахуванням віку автомобіль, ну, прямо дуже гарно обслужений. У дуже гарному стані. Радіатори. Все, що було. Це, схоже, новий радіатор, судячи з його вигляду. Поміняли. Угу. Да. Так. Да. Дуже приємно. Гальма показував. Гальма колодки теж свіжак. Покажу ще раз. І передні, і задні. Свіжачок. Ну, я не знаю, що ще сказати. Дуже-дуже все приємно і достойно. Так, от тут я казав, що десь щось треба закріпити. Десь там якесь кріплення має бути. Ага, отут він має кріпитися, тут такого немає. Там треба буде щось трохи закріпити. А, тут немає його взагалі. Так, чогось там не вистачає, того він так трошки тіліпається. Все? Все? Так, да, там чогось не вистачає. Так, значить, отам є місце, да, отам треба закрутити болтик, і воно не буде тіліпатися всередини. Все. По стуку це, мабуть, супер так. Буде по брусчатці. Да, да, бо більш тут немає чому стукати, все замінено, а на супер так трішки є люфт, якщо їх постукати. Ну, для японців це нормально, з цим доведеться жити. Всіх проведених діагностик, після всього того, що ми показали вам на відео, ми змогли отримати історію обслуговування автомобіля. Ось всі файли, всі акти, які є по Ойлеру.
А те, що було до цього, відповідно, було на офіційному дилері. Ми бачимо там всі відмітки. Давайте тепер проаналізуємо, що ж робили з автомобілем. 29 травня 2021 року, 204 тисячі пробігу. Опора амортизатора, важіль підвіски, подушка двигуна, сайлент-блок підрамнику, рульова рейка, ось вона нова, новісінька, опора амортизатора, сайлент-блоки, фільтр салону, знову сайлент-блок підрамнику, втулки стабілізатора, пильник шруса і ще втулка стаба. Тобто ми бачимо, що перебрали ходову, замінили рейку. Йдемо далі. 29 травня, 204 тисячі пробігу, конденсатор кондиціонера і заправка кондиціонера. І чистка радіатора охолодження. Знову ж таки, радіатори я показував, вони чистенькі, гарненькі. Йдемо далі. 12 грудня, 22 рік, 213 тисяч. Промивка для двигуна, фільтра, масла, ну, звичайне масляне ТО. Йдемо далі. 13 грудня 2022 року, 213 тисяч. Пильник кермовий, наконечник рульової тяги, ось їх два поміняли, сайлент блоки два поміняли і лампочка. Йдемо далі. 1 лютого 2024 року, 224 тисячі пробігу. Мастило, фільтра масла, змазка направляючих супортів, це те, що я вам казав зараз, там є торохтіння невеличке, для японців це нормально і стандартна процедура. Так бачите, змазка всього-навсього 148 гривень на один супорт коштує. Акумулятор новий куплений, це коли? Лютий 24-го року, новий акум, очисник гальмівної системи, опора двигуна, знову ж таки показував, що вони замінені, гальмівні диски і гальмівні колодки, 10 тисяч назад, чи скільки, ну приблизно 10 тисяч назад вони замінені, так, ну і втулки стабілізатора. Далі. Заїхали, зробили діагностику на пробізі 226. Потім заїхали, замінили лампочку. Так, липень 24-го року. Великий рахунок на 70 тисяч. Давайте глянемо, що у нас тут робили. Антифриз замінили, лампочку замінили, фільтра масла, олива трансмісійна 8 літрів, тобто замінили мастило в коробці, фільтр оливи, прокладочка в коробку, всякі там фільтра, кільця, очищувач, прокладка впускного колектора, прокладка дросельної, свічки запалювання нові, очисник гальмівної, кільце форсунки, колечка замінили, по 38 гривень, всього-навсього 4 штучки, ще якісь ущільнюючі кільця, прокладка, масляний радіатор, моторне масло. Це той елемент, про який майстер казав, показував, не міг згадати, мабуть, як він називається. Сайлент-блоки, моторне мастило, прокладка впускного колектора. О, будь ласка, кришка клапана, те, про що я говорив. Кришка клапана тут стоїть нова. І що у нас ми знову бачимо? Ми знову бачимо рульову рейку. Подорожчала 8919. Попередньої рейки фактично хватило на 20 тисяч. Якось дуже мало, мабуть, була неякісна, але тим не менше. От, тобто щойно поставили нову рейку і зробили велике ТО з заміною мастила в коробці. І останній акт. Це 19 листопада 2024 року. Втулки стабілізатора, стійки стабілізатора, сайлент-блоки, тяга, тяги кермова. Знову ж таки, ми це все бачили, воно тут стоїть нове. Отже, що ми маємо? Ми маємо повністю обслужений автомобіль. Замінено все, що можна було, все, до чого можна було, скажімо так, придертися в плані діагностики. Це все зробили і замінили, тому що питання в економії коштів не стояло, стояло питання, щоб автомобіль завжди був справний і без зауважень. В принципі, таким він зараз і являється. Якщо захочете, ми можемо з вами поїхати на ваше СТО, де ваші майстри зможуть зробити таку саму або будь-яку іншу діагностику і просто підтвердять наші слова. Тому, якщо автомобіль сподобався, пишіть, дзвоніть, будемо домовлятися.
Все, всім удачі, бережіть себе, пока.